8:30, час новини на нашому телеканалі. Мої вітання. Сьогодні о 10 ранку драбівчани перекриватимуть дорогу державного значення Київ-Харків. Як пояснює житель Драбова Олександр Жарков, мітингувальники вчергове вимагатимуть ремонту доріг в межах району. Нагадаємо, із цією ж метою драбівчани також обмежували рух автомобілям і 6 вересня на шляху Т-2409. Тоді заступник начальника служби автомобільних доріг області Геннадій Андрієв повідомив, відновлення шляху не може розпочатися, бо немає постанови Кабінету міністрів на фінансування. Про деталі сьогоднішньої акції повідомимо у наступних випусках новин. Вчителька англійської мови Наталія Голоднюк потрапила до десятки фіналістів національної премії Global Teacher Prize Ukraine. Жінка працює у Смілянській загальноосвітній школі номер 3. Її анкету з описом методики викладання організатори конкурсу виокремили серед 2000 інших заявок від вчителів з усіх куточків України. Переможець отримає поїздку в Дубай на Global Education and Skills Forum 2019. Переможця оголосять на офіційній церемонії 7 жовтня. Ірина Філенко побувала на уроці англійської у Наталії Голоднюк і дізналася її методику навчання. Hi, hello. How are you? I am very well. And you? З такої руханки розпочинає урок англійської вчителька Наталя Голоднюк у 2-му Б-класі Смілянської загальноосвітньої школи номер 3. Протягом 40 хвилин уроку діти сидять за партами кілька хвилин, увесь інший час рухаються. Pen. Pencil. Ruler. Rubber. Table. Book. А далі вивчають скоромовки. A book, a pen, a book, a pen, a book, a pen, a pencil. A book, a pen, a book, a pen, a book, a pen, a pencil. Great. Come here. Другокласниці Валерія Рушко та Лілія Осмолович розповідають, який матеріал опанували за 2 роки навчання англійської мови та що подобається найбільше. Як буде по-англійському ручка, a pen, стол, трошки забула. Подобається на уроки англійської, саме більше всякі руханки. Вчителька англійської Наталя Голоднюк має 12 років вчительського досвіду і зараз викладає у 7 класах. Кожен клас абсолютно різний. Я, наприклад, йду в 5 А і в 5 Б, да, в один день. І я йду в 5 А з одним конспектом, а в 5 Б з іншим, тому що я знаю, що в цьому класі це не спрацює, що працюватиме тут. Насамперед, потрібно розуміти і знати дітей, до яких ти заходиш в клас. Це найголовніше. Наталія Голоднюк є учасницею низки міжнародних програм. Серед них – проект Британської ради та Америка Хаус. Вчителька каже, взяти участь у Global Teacher Prize її підштовхнули учні та друзі. Нарешті я знайшла для цього час, я зібралася все в себе, зібралася і заповнила заявку. Це забрало чимало часу, але знаєте, воно того варте. Взагалі я не пропускаю можливості відвідати якісь конференції, нові семінари, тому що завжди ти для себе дізнаєшся щось нове. Премія Global Teacher Prize – це насамперед для мене ще одна сходинка в моєму розвитку. У цій школі працює методичне об'єднання, до якого входять 5 вчителів англійської мови. Наталя Юрівна і також, як і решта вчителів нашої кафедри, ми всі працюємо, по-перше, з британським підручником, по-друге, ми створюємо природну, органічну ситуацію на уроці. І саме головна мета, яка у нас є, ми вчимо дітей спілкуватися іноземною мовою. За словами заступника директора Олени Золотоверхої, вчителі щороку беруть участь у різноманітних міських та обласних конкурсах. Але вперше в історії школи вчителька Наталія Голоднюк бере участь у Global Teacher Prize. Завдяки, звичайно, тим, що вона сучасна, вона креативна, вона працює багато над собою, вона навчається, вона дуже наполеглива, вона намагається спілкуватися, брати найкраще в інших колег. Goodbye! Goodbye! Have a nice day! Have a nice day! Ірина Філенко, Фадір Коцаба, новини. Цими вихідними в Черкасах встановлено національний рекорд. Наймасовіша одночасна гра в електронні шахи на одній колективній дошці. 233 людини одночасно грали в шахи, використовуючи спеціальний додаток – мобільний. Чорними фігурами грав Соснівський район Черкас, а чорними – Придніпровський. Рекорд встановили в межах святкування Дня міста. Досягнення внесено до Нацреєстру рекордів України. Одночасно стільки людей не приймали участь в одній грі.
Тобто це не те, що сеанс одночасної гри, коли ходить один гросмейстер, так і з кимось грає. А тут люди, які навіть можуть не бачити один одного, через певну програму грають в одну гру. Суть в тому, що ми сьогодні поділили місто на дві команди, тобто на Придніпровський і на Соснівський. Одні білі, другі чорні. І люди реєструвалися в залежності від того, де вони мешкають. І сьогодні у нас, тому так і називається, битва за Черкаси, тобто команда, яка переможе, зробить виклик іншому місту. І в іншому місті вже, я не знаю, організується така ж сама компанія. І ми зможемо зіграти вже місто проти міста. На цьому ця вся інформація. Більше про події цього дня дивіться у наступних випусках новин, зокрема о 13:30. Побачимось.